Тернопільська обласна федерація греплінгу вперше проводить турнір такого масштабу. До нас приїхало близько 400 учасників з цілої Західної України. Греплінг в Тернополі розвивається вже протягом 4 років. У нас є чемпіони України, призери штатів України, призери штатів Європи і світу. Було класно, було трудно, було дуже важко, противник був сильний.